Російське ФСБ намагалося завербувати прикарпатця, який до початку повномасштабної війни займався приватними перевезеннями на територію Ерефії. Працівник російської спецслужби хотів отримати інформацію про настрої жителів Заходу України. Більше розкаже Андрій Попович. На одному з пунктів пропуску прикарпатця затримали працівники прикордонної служби ФСБ, нібито через перевищення ліміту кількості перетинів кордону. Підвели в окреме приміщення, і там з ним спілкувався співробітник ФСБ, який намагався схилити його до співпраці. Під час розмови співробітник ФСБ цікавився суспільно-політичною обстановкою на заході України, ставленням місцевих мешканців до бойових дій на сході, готовністю місцевих мешканців брати участь у бойових діях. Крім того, розпитував його про інших перевізників, які возять пасажирів до Російської Федерації, власне, про самих пасажирів. Також ФСБшник намагався вивідати інформацію про українських прикордонників та шляхи перетину українсько-російського кордону поза межами пропускних пунктів. Для подальшого контакту представник ворожої спецслужби обумовив наступні зустрічі на цьому пункті пропуску троєбортної та взяв у перевізника номер телефону. З початком повномасштабного вторгнення перевізник усвідомив небезпеку спілкування з представниками російських спецслужб та повідомив в СБУ про свій контакт з ними, а також про те, що завдань на шкоду Україні не отримував і жодних дій на шкоду Україні не вчиняв. На початку липня Петрович декілька разів намагався дзвонити зі мною, про що я негайно повідомив СБУ. Після цього я поміняв телефон, так як я розумів, що ні інформацію вони збирають, щоб вона шкодити нам. І від спілкування з представниками Росії можуть бути великі проблеми. СБУ закликає українців не піддаватись на залякування та тиск з боку російських спецслужб з метою примушення до співпраці. Закон дає можливість, у разі якщо ви навіть дали їм згоду на співпрацю, уникнути кримінальної відповідальності за це. Для цього потрібно повідомити органи державної влади, правопорядку, Службу безпеки України про факт контакту з ворожими спецслужбами та про те, що жодних дій на шкоду безпеці України вчинено вами не було. Колаборантам на час воєнного стану за співпрацю зі спецслужбами країни-агресора світить позбавлення волі на термін від 15 років до довічного ув'язнення.